і спокій чому добре. Тут немає місця злому. Слава Богу, добрі люди, нехай радість вам буде. Хай минає вас все лихо, хай біда сидить вже тихо. Щоб в усьому вам щастило, щоб вам жити було мило. Будьте здорові разом з діточками, нехай смутки і горя не буде між вами. Нехай Ісус, Христос рождений, що приходить в світ, дасть вам вік прожити і многих вам, і благих літ, що Ісус маленький, що родився нині, приніс щастя і радість всій вашій родині. Нехай вашу хату зло обминає, живіть в мирі і злагоді, Христос тебе рождає. Ну от і день погас, напаслися ягнятка, і відпочинуть ноги пастухові. Тепер годинку другу би поспати, щоб то третій день знову ходити. Такий пастуший хліб, отак і кочуємо. А хто це на стаєнці ночує? То подорожні, Йосиф та Марія, у рідний край вертаються з чужини. А жінка, я помітила, при надії, тож хай спочинуть на м'якому сіні. Дивися, зірка впала з неба, бажання швидко загадати треба. Устигла, цікаво, чи коли здійсниться? Хороша мрія, сповниться, не бійся. Яке сьогодні незвичайне небо, а ніч якась не темна, а прозора. Все видно, і ліхтарка не треба. Унде у хмари кутаються гори, оце так ніч, така чарівна й мила. Не бійтеся, вставайте, сталось диво. Нарешті дочекалася земля, тепер нема страху, ідіть сміливо. Вітати Божу матір і царя. Заснув маленький, злипли оченята, в ясла було світу цар лежить, над ясликами похилилась мати, притихло все, нехай дитятко спить. Хай спить лалійка, ніч свята покриє, своїм шатром його солодкі сни, і в обіймах Найсвятішої Марії поміж морозів лютої зими. Згольовне царство неправе, повален ірод кривавий, відкрилася світла дорога, по ній вирушайте з Богом. Брат братові руки подайте, на приязі, ну зброю схвальте, всі разом, брати християни, двернеться ірод поганий. Дзвонять сихерні дзвони, і соми лунають на небі, ангел осану співають, і люди гадять від співу, Христос народився. Славімо Богу! А за цим словом у дзвіночки дзвоним, в дзвіночки дзвоним. Тобіся клоним, тобіся клоним, славний господарю, дай Боже всі святки пересвяткувати і на той рік діждати. З миром, спокоєм, щастям, здоров'ям, віднині і до 100 літ, коли сам Бог нам велів, бувайте здорові самі з собою, і з дружиною, і з усім чадом, і з святим ладом, святим божеством і Божим рождеством. Я золото дарую немовляті, яке добували люди небагаті. Всі ті, у кого руки з мозолями, воно добуте роботящими руками. Для українського народу, для усіх, хто з цього роду, для цілого мого краю, мира і добра бажаю. Станеться по нашій волі, ще дождемось щастя й долі. Згине пекло, зло вороже, правда кривду переможе. Слава Богу заспіваємо, Господу поклін віддаємо. Хай дзвін кристалевих різдвяних цих днів несе тільки радість і щастя у дім. Нехай новорічна чудова пора буде джерелом достатку й добра. Хай квітне любов і достаток в сім'ї оточують друзі на рідній землі. Здоров'я вам зичим і років без ліку, Господньої ласки на многі літа. Різдвяна нічка,
особлива, Христос родився на землі. Хай буде свято це щасливим, хай сяє зіронька в імлі, і лине променем сріблястим на щастя і долю у твій дім. Надія, віра і все краще, хай буде оберегом всім. Христос народився!